Політичних версій замаху на Олега Радковського в Одесі правоохоронці не розглядають. Як повідомили в обласному управлінні поліції, це може бути помста обурених вкладників будівельних проєктів Радковського чи розбірки з колишніми бізнес-конкурентами. Нагадаю, заступника голови облради і керівника регіонального осередку «Батьківщини» напередодні стріляли. Детальніше далі у матеріалі. Центр Одеси, вулиця Грецька. Олег Радковський виходить з елітного ресторану, прямує до свого автомобіля на парковці. І в цей момент звучать постріли. Нападники кілька годин чекали його у засідці. Лева частина поясниці була ранена, нижня, і права рука була в крові. Без глушителя, стріляли з машини, і машина одразу ж уїхала. Радковський особа в Одесі відома, колишній нардеп, керівник обласної організації «Батьківщина» і заступник голови облради. Поліція вже встановила, зловмисники використали вогнепальну зброю. Кримінальне провадження відкрито за статтею «Замах на вбивство». Він отримав 4 вогнепальні поранення, які не загрожують його життю. Він був доставлений до лікарняного закладу, де зараз знаходиться під охороною. У приватну клініку, де перебуває Радковський, журналістів не пускають. Друзі опублікували ось це фото, зроблене у лікарняній палаті. Кулі з ран у стегні і в ділянці попереку лікарі витягли. Ще одна поки що залишається у тілі політика. Вона знаходиться дуже близько до позвоночнику, і для того, щоб її взяти акуратно, без всяких послідств, необхідно було провести доповнене дослідження. Правоохоронці розшукують зловмисників і з'ясовують, кому міг перейти дорогу потерпілий. Прокуратура та поліція розглядає декілька версій, не можу наразі їх точно вам сказати, оскільки, щоб не зашкодити таємниці досудового розслідування, поряд із цим можу сказати, що одна із версій – це пов'язана з підприємницькою діяльністю. А ось однопартійці Радковського категорично не згодні з тим, що напад спричинений бізнес-інтересами. Хочу вам одразу сказати, що Олег Владимирович бізнесовими проектами вже не займається. Це є не що іное, як політичне событие. Водночас голова Одеської облради Анатолій Урбанський, посилаючись на власні джерела, заявив журналістам, що версія про політичний характер замаху не є основною. Інна Томіна, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеса.